74-річна Клавдія Каліберда приїхала до Слов'янської організації «Діти війни» з Райгородка 4 жовтня о 7 ранку. До яких пор будуть мучити нас, пенсіонерів і калік оце? Скажіть, будь ласка, ми вас просимо, допоможіть нам. А от слов'янка Марія Бердник прийшла до приміщення організації о 5 ранку і в черзі була вже 36-ю. Я не можу їх, видите ли, свої гроші, кров'ю і потом в війну осталось без нічого, без отця, без матері. Гляньте, опять давайте, три бумажки надо віддати, я не можу віддати в суд, тому що треба міняти. Вони не такі. Всі ці люди прийшли до слов'янської організації «Діти війни» за новими бланками судових позовів. Адже отримати законну 30% надбавку до пенсії можна лише через Донецький адміністративний суд. Вранці 4 жовтня черга вже нараховувала 487 осіб. Людям довелося товктися на вулиці в очікуванні своєї черги. Та обурювалися цим не всі. Люди тут працюють безплатно, вони ще чого-то требують. Голова міської організації «Діти війни» Анатолій Бовздаренко так прокоментував ситуацію. Дітей війни в Слов'янську та районі багато, близько 13 тисяч, а обслуговує їх всього 3 особи. Тому й з'явилася черга. Помічники наші, вони чисто працюють від чистого серця. Їм ніхто за це не платить ні копійки. Щодо грошей, які мають платити діти війни за судові послуги. На судові витрати за квитанціями люди мають сплатити 51 гривню плюс 3 гривні 40 копійок за банківськими квитанціями, а також 3 гривні членських внесків, з яких гривня 80 за друк нових бланків, а гривня 20 на внутрішні потреби організації «Діти війни», зокрема й на монумент вдові і матері солдата. Ми учасники сооруження пам'ятника вдові і матері солдата. І з цих грошей ми викраюємо, пам'ятник построєн, але не територія не благоустроєна. Тому ми ще відчисляємо і туди. Законодавча ініціатива про дітей війни, як пам'ятаємо, належить соцпартії. Закон ухвалили, а от грошей у держави і на пенсії не вистачає. Тривалий час закон не працював, а люди повірили державному популізму, об'єдналися в організацію та платять членські внески. І тепер, коли з'явилася можливість відсудити гроші, посередником між судом і дітьми війни став Анатолій Бовздаренко. Голові організації «Діти війни» можна лише поспівчувати. А дітям війни залишається чекати на свою чергу.